Програму надання фінансової допомоги жителям Запоріжжя, житло яких було зруйноване або пошкоджене внаслідок ракетних обстрілів країною-агресором, затвердили депутати міської ради на позачерговій сесії. Підтримали її одностайно, діятиме до кінця 2023 року. З міського бюджету на цьогорічні виплати виділять 36 мільйонів гривень і 9 мільйонів за минулий рік. Щомісяця 301 запорізька родина отримуватиме фіксовану суму. З моменту прильоту до кінця цього року вони теж одноразово отримують єдиноразову суму за минулий рік. І вже з 23-го року кожного місяця по 10 тисяч вони будуть отримувати фінансової допомоги. Незалежно від площі, загальної площі квартири і домогосподарства. 10 тисяч цього достатньо тільки для того, щоб винаймати якесь житло і сплачувати комунальні послуги, доки їм держава не поверне після війни з цих відшкодувань, коли будуть репарації, нові будинки, які в них там були, чи квартири. От тільки по Дніпровському району, які в нас розрушення, ви ж приїжджали, це ж не перший виїзд, ви бачите, по 45, по 50 багатоповерхівок, по 180 приватних будинків з кожного прильоту. Ви порахуйте, скільки туди коштів, одну квартиру купити чи 150 будинків відремонтувати, дахи, двері, щоб люди могли жити. Також депутати внесли зміни до діючої соціальної програми з підтримки пільгових категорій населення. Це люди, яких там повибивали шибки, вікна, там двері. Ну, враховуючи те, що фінансово вони неспроможні, то ми також внесли зміни в програму, і вони будуть отримувати по 15 тисяч гривень одноразово. Нагадаємо, 22 січня жителі зруйнованих квартир на вулицях Застафонський, 8 та Сталеварів, 16, висловили обурення бездіяльністю місцевої влади і публічно звернулись до неї з вимогою відшкодувати їм втрачене житло та майно.